Вітаємо на Інтері. 12 година в Україні. Час оглянути головні новини першої половини понеділка, 15 травня, у студії Олексій Фадєєв. Вісьмох молодиків, які за вказівкою Росії влаштовували заворушення в Україні, затримали співробітники СБУ. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова Служби безпеки Василь Грицак. За його словами, спецслужби мають інформацію ще про 40 провокаторів, зокрема й акції в Рівному. Нагадаю, 10 травня там влаштували мітинг із закликами створити окрему республіку. В СБУ з'ясували, що керував заходом лідер партії «Наждак» Микола Дульський, який зараз переховується у Москві. Також очільник СБУ назвав організаторів так званих цукеркових акцій в магазинах «Рошен». Грицак вважає, за антипрезидентськими провокаціями стоять екс-регіонали Володимир Олійник і Андрій Клюєв, а також лідери так званого антимайдану Олександр Зінченко і Юрій Кот, які втекли до Росії. Саме звідти надходять докладні інструкції і гроші для провокаторів. 4 українських бійці дістали поранень на півдні Донеччини протягом доби, що минула. Приморський напрямок залишається найгарячішою ділянкою зони АТО. Загалом за добу поранено 6 захисників. Бойовики помітно активізувалися напередодні ввечері. Обстріли фіксувалися практично на всіх ділянках фронту. 4 рази окупанти відкривали вогонь вже сьогодні. Минулися без втрат, повідомили у штабі. З важких мінометів вночі ворог бив і по Авдіївці. Сьогодні там день жалоби. Вшановують 4 мешканців міста, які загинули через ворожий артилерійський обстріл. Про наслідки чергової зухвалої атаки бойовиків у нашому репортажі. Трагедія в Авдіївці сталася ввечері. Сусіди розповідають, власниця будинку, родичі з дітьми саме зібралися у дворі на вечерю. И пришла еще кума с кумом, с дітьом. Вот они тут в огороде что-то пололи. Днем ходили, а к вечеру, наверное, пришли сюда. Беседка была, наверное, сели. На момент вибуху діти, дівчатка 4 і 7 років, перебували у будинку. Це їх і врятувало. Слышали, что где-то близко разорвался снаряд. Забежали, у меня у самой двое деток. Пока спрятали их, услышали, что на улице детки плачут. Вибежали, дівчатки тут стояли, босиком, роздетые, прибежали, начали кричать: «Спасите нашу маму». Ми дівчаток собі дому спрятали і побіжали туди. Власниця будинку та 3 родичів померли на місці, а 27-річний син дістав тяжке поранення голови. 4 трупа отакого руху. І... А він один. Ну, він, боюсь подойти. Ну, хрипить вже. Ну, як я подойду? Ну, що, можливо, я підніму і що? Стан пораненого хлопця стабілізували, а потім вертольотом евакуювали до Дніпровського шпиталю. Виявилося, що ця сім'я під час лютневого загострення втекла від війни до Києва. В Авдіївку повернулася на кілька днів, аби оформити документи та провідати родичів. Вона приїхала 10-го числа справку зробити з собою. А в адміністрації вирішують, як краще влаштувати сиріт. В першу чергу займемося, звичайно, дітьми. Друге питання – це похорони людей, які загинули. Третє питання – це відновлення, подивимося, що можна відновити, чи можна допомогти там по цьому будинку. Ну, зрозуміло, що сьогодні ми скасували святкування Дня Європи. Під Авдіївкою та на Луганському напрямку – ескалація бойових дій. Бойовики використовують гради та великокаліберну зброю. Обстріли тривали і опівночі, і вже після опівночі, фактично, спочатку цієї доби вони не припинялися. Зокрема, тут в Авдіївці працювали 120-мм міномет. На Світлодарській дозі використали знову реактивні системи залпового вогню «Град». Фактично, цілий пакет вони випустили по одній з наших позицій. Були випадки застосування ними вночі і артилерії калібру 152 мм. Один військовий тяжко поранений, снайпер поцілив у нього із великокаліберної гвинтівки. Тепер за життя нашого воїна борються лікарі. Інна Томіна, Руслан Сміщук, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Тристороння контактна група збереться сьогодні у Мінську. Головне питання – звільнення заручників. Як раніше повідомляла представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко, минулого тижня завершено процес верифікації осіб, які вчинили злочини проти України, але яких можна помилувати заради свободи полонених українців. Геращенко сподівається, що найближчим часом остаточні списки і дати звільнення заручників будуть узгоджені.
Безвіз, убивство журналіста Павла Шеремета та ситуація на Донбасі стали головними темами прес-конференції президента України. Журналістами глава держави спілкувався в неділю. Петро Порошенко, зокрема, заявив, що головна задача – забезпечити мир на Сході. Відтак, найближчим часом заплановані перемовини з канцлером Німеччини Ангелою Меркель для підготовки засідання нормандського формату. Президент підкреслив, що попри критику на адресу мінських домовленостей, альтернатива їм навряд чи знайде. Під мінськими угодами є підпис Путіна. І це дає можливість Росії і Путіна притягнути до відповідальності і вимагати виконання тих зобов'язань, які вони були взяти на себе. І я відкритий для будь-яких інших пропозицій. Тільки чогось вони не надходять. Ні, є пропозиції, я не правий. Пропозиції, давайте відріжемо цю землю, давайте її подаруємо Путіну. Давайте стіну побудуємо. Давайте забудемо про Донбас, бо ми його нібито ніколи не повернемо. Мені з ними не по путі. В Україні вперше вручили Орден Матері. Нагороду розробили волонтери спеціально з нагоди Дня Матері, який відзначили в світі напередодні. Першу церемонію нагородження провели у Чернівцях. Таким чином тут ушанували матерів загиблих учасників АТО. Подробиці знають наші кореспонденти. Привітати зі святом матерів загиблих героїв – ідея чернівецьких волонтерів. Сценарій готували майже півроку. Кажуть, до останнього хвилювалися, чи вдасться втілити задумане. Це суто волонтерська ініціатива. Долучилися наші благодійники, які постійно нам допомагають. Це малесеньке те, що ми можемо зробити. Ми можемо їм тільки подякувати і тільки вклонитися за той біль, взяти його на себе, той біль. До волонтерського офісу запросили 20 матерів загиблих атовців. Зі сльозами згадує свого сина Марія Потарайко. 10 місяців минуло відтоді, як життя її Сергія під Мар'їнкою забрала війна. Боєць 10-ї гірсько-штурмової бригади на фронті пробув лише 2 тижні. Потрапив у засідку. Все би віддала, лиш би цього не було. Мені до цих пір кажеться, що це страшний сон. І от я проснувся, і цього нічого нема. Приємно. Приємно, що не забувають, але я кажу, я би все віддала, щоб цього не було. Загиблих воїнів вшановують хвилиною мовчання. Волонтери та атовці дякують матерям за виховання справжніх героїв і вручають жінкам ордени, виготовлені спеціально до свята. Орденом матері нагороджується Буравчикова Валентина Васильівна. Звичайно, воно приємно, але ніякі нагороди не замінять втрату дитини. Хочеться, щоб у нас у державі нарешті суспільство, влада позбавилися оцих подвійних стандартів, щоб жертв більше не було. Своє спасибі всім матерям прийшла сказати і Марія Шефер. Її син, на щастя, повернувся з фронту. Займається волонтерством. Жінка розповідає, тепер, як ніколи, цінує час, проведений із сином. Це, мабуть, доля. І моя, і його. Я відчула весь біль і страх тієї війни. Тому що він мені не говорив, що він на передовій, що він в Луганському аеропорту. Я схиляю голови перед тими мамами, які зібралися сьогодні тут. Волонтери пообіцяли, не забуватимуть матерів загиблих і надалі. І за першої ж необхідності готові прийти на допомогу. Олена Легейда, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівці. Далі до інших повідомлень. Напад на журналіста у Кропивницькому. Репортера атакував колишній депутат міської ради, а нині директор приватного підприємства. Конфлікт виник під час зйомки на місці майбутньої забудови, де підлеглі бізнесмена пиляли дерева. Нагадаємо, минулого тижня активісти стали на захист останніх 4 дерев, які ростуть біля пологового будинку. Одна жінка навіть прикувала себе ланцюгом до дерева, аби завадити його знищенню. Попри це, на вихідних тополю таки спиляли. Це знімав на телефон журналіст місцевого сайту Геннадій Солдецький. Тоді на нього і накинувся директор підприємства «Енерго» Віктор Ніколаєнко. Саме з ним пов'язують незаконну забудову на території лісопаркової зони. Після нападу Ніколаєнко сів в машину і втік. Журналіст одразу звернувся до поліції. Наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Хуліганство». Кіпочку віддайте. Зараз віддам. Віддайте, будь ласка, кіпочку. Віддайте кіпочку. Зараз віддам. Налажай. Ну, на. Спасибо большое. Все, є. Що случилось? Нічого. А почему? Ви...
На каналізацію перетворюється гірська річка Прут на Прикарпатті. Місцеві жителі зливають воду нечистоти. Риба гине, купатися небезпечно. Вплинути на ситуацію органи контролю не можуть. Чому, з'ясовували наші журналісти. Ось ми набрали води з річки Прут. І неозброєним оком ми бачимо, яка ця вода каламутна. І тут мікробів, не знаю, мільйони. Житель села Мамаєвці Віктор Савчук живе за кілька метрів від річки. Проте вже багато років у воду ні ногою. Випадки були такі, що в дітей сип появлялася на ніжках. Так? Це все від цієї забруднення. Від цього. Такими темпами, якщо ми будемо продовжуватися, то не то, що купатися, нам буде страшно підходити до 5 метрів до річки. Кишкову паличку та інші патогенні мікроорганізми в пруті санепідеміологи виявляють регулярно. Згідно з їхніми даними, у річковій воді міститься безліч шкідливих хімічних речовин. Риба в річці Прут на межі зникнення. Купатися в річці небезпечно, підтверджують експерти. Станом на сьогодні ми маємо по трьом показникам негативні аналізи. Тобто це вже для нас сигнал діяти. А це вже Івано-Франківщина. Саме тут пруд бере свій початок. Але гірське джерело вже давно перетворилося на каналізаційний стік. Приватні підприємства, ферми, бази відпочинку скидають у річку всі нечистоти. У мене є слідчий орган, я не можу сказати, що це здійснила та чи інша садиба, але однак прослідковується таке в пробах води, що є домішки неочищених стоків. Приватних садиб і різних забігайлівок в одному тільки Яремчі сотні. І майже біля кожного закладу ось такі відвідні труби. Але люди запевняють, це для дощової води. Ну, з того боку, ну, і в ваших сіді, у вас є, наприклад, така труба. Ця труба є, от, дивіться, це дощівка стікає. Бачите? Що насправді скидають у річку нечистоти чи дощову воду, в екологічній інспекції відповісти не можуть. Встановлений мораторій на проведення перевірок фізичних осіб-підприємців. Ми не можемо проконтролювати, чи скидаються очищені стоки. Якщо не скидаються, чи правильно збудовані септики, чи та вода не просочується, водоносні горизонти. Експерти переконані, з такими темпами забруднення пруд, як і багато інших карпатських річок, вже за кілька років може перетворитися на каналізаційний колектор. Ольга Сас, Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, телеканал Інтер. За чистоту своєї річки борються й жителі міста Баранівка. На Житомирщині вже вкотре через шкідливі викиди у річці гине риба, а вода з нечистотами потрапляє у систему водопостачання сусіднього міста Новограда-Волинського. Місцеві кажуть, усе через недосконалі очисні споруди картонно-паперового комбінату, розташованого неподалік. Більше знають наші кореспонденти. Пускають по річці оцю вонь. Білий клей йде, повністю сідає на каміннях, їх навіть можна видно на каміннях подивитися. У такому стані місцева річка Хомора не вперше. Люди кажуть, картонно-паперовий комбінат, що працює на території сусідньої Хмельницької області, регулярно скидає сюди свої відходи. У повітрі стоїть страшний сморід, а риба гине. Цього разу до приїзду знімальної групи ріка майже чиста. Нам розповідають, чому. Хмельницька область підняла шлюзи, провели змивання цих нечистот більшою водою, і воно пішло нижче. Проблему вони зняли частково. Всі ці нечистоти попливли далі. Це до міста Баранівки. Але саме страшне, що цю річку, з цієї річки Случ, п'є місто Новоград-Волинський. Там більше 50 тисяч людей. Прояснити ситуацію на самому комбінаті нам не вдалося. На момент зйомки представників керівництва на місці не виявилося. Та зафіксувати екологічне лихо місцеві таки встигли. Брудна вода, мертва риба та равлики. Таке видовище вони застали тут кілька днів тому. У міськраді кажуть, йдеться про серйозне забруднення. Скоріше всього, в результаті своєї діяльності, якогось технологічного процесу, на підприємством використовується якась речовина, яка призводить до якихось катастрофічних наслідків, і так просто її не можна навіть дослідити, я так розумію. Скільки разів приїжджає лабораторії там обласної екологічної інспекції, і вони констатують, ну, я вже не пам'ятаю там перевищення, просто в річці відсутній кисень.
Численні звернення міськради до різних інстанцій результатів не дають. До суду справа так і не дійшла. Після чергового забруднення річки людям таки урвався терпець, і вони перекрили дорогу. Жителі Баранівки кажуть, якщо найближчим часом їх не почують, черговий скид відходів спинятимуть самі. Якщо для цього потрібно буде перекривати залізничні колії, я думаю, що ми будемо збирати людей з Новоград-Волинського, який, до речі, п'є воду, з Баранівки, сіл і селищ, які знаходяться тут в басейні річки Случ. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер», Житомирська область. Уже у 15-те напередодні Україна відсвяткувала День Європи. Цього дня на Софійській площі у Києві зібралися кияни та гості столиці. В урочистостях взяли участь представники українських міністерств та посольств країн-членів ЄС. А голова представництва Європейського Союзу в Україні Х'юк Мінгареллі привітав українців ще й з прийняттям остаточного рішення щодо безвізового режиму. Україна зробила вибір на користь європейської інтеграції, і я запевняю вас, що на цьому шляху вона не буде рухатися одна. Ми допомагатимемо Україні політично, фінансово, даватимемо найкращі поради, як впоратися з реформами, котрі необхідно провести всередині країни. День Європи дійсно треба святкувати, і саме нам, українцям, тому що ми зробили свій вибір, це європейський вибір. Такі європейські цінності, як свобода слова, такі речі, як якісне навчання, якісна медицина. Ми готові для цього, ми хочемо це, ми хочемо змін. Далі закордонні новини. Чергова ракета, запущена КНДР у ніч проти 14 травня, упала неподалік кордонів Росії. Про це йдеться в заяві Білого Дому, оприлюдненій на офіційному сайті. В адміністрації зазначили, Дональд Трамп не може уявити, що Москві задоволені подібним інцидентом, адже ракета впала всього за 90 кілометрів від Владивостока. У зв'язку з черговою провокацією Північної Кореї США закликали світову спільноту застосувати нові жорсткіші санкції проти Пхеньяна. Про це, зокрема, заявила американський посол в ООН Нікі Гейлі. Вона зазначила, що запуск ракети відбувся на тлі параноїдального стану очільника КНДР Кім Чен Іна після недавніх виборів у Південній Кореї. Вашингтон має вагомі докази втручання Росії у президентські вибори у Сполучених Штатах, і вони чітко задокументовані. Про це заявив держсекретар США Рекс Тіллерсон і наголосив, втручання Москви в американські вибори – суттєва проблема у відносинах між країнами. Окрім того, держсекретар переконаний, що почати з нової сторінки чи перезавантажити контакти США та Росії, як до того прагне багато політиків, неможливо. Партія Ангели Меркель перемагає на регіональних виборах у Німеччині. За попередніми даними, у Північній Рейн-Вестфалії – це найчисельніша земля. Християнсько-демократичний союз набрав 33%. Їхні суперники – Соціал-демократична партія – має 31,5%. Від результату цих виборів багато у чому залежать і шанси кандидатів на посаду канцлера Німеччини. Серед них і чинна канцлер, глава ХДС Ангела Меркель, і головний соціал-демократ, її конкурент Мартін Шульц. Вибори у цьому регіоні називають генеральною репетицією голосування 24 вересня, коли в Німеччині обиратимуть новий склад Бундестагу, а після цього і канцлера. У Ємені спалах епідемії холери, другий протягом року. Вже зафіксовано понад 8 тисяч хворих, 115 осіб загинули. У столиці Ємена Сані, підконтрольній повстанцям хуситам, через спалах епідемії оголосили надзвичайний стан. У Міністерстві охорони здоров'я Ємена кажуть, через військові дії у країні система охорони здоров'я неабияк постраждала. Медики не в змозі подолати епідемію самотужки, тож закликали міжнародні гуманітарні організації надати країні необхідну допомогу, аби подолати смертельну епідемію. В аеропорту Куала-Лумпур затримали контрабандну партію черепах. Майже 3,5 сотні рідкісних сухопутних рептилій. Митники кажуть, живий вантаж із Мадагаскару задекларували як каміння. Його вартість оцінили в майже 300 тисяч доларів. Ймовірно, контрабандисти мали намір продати свій товар до місцевих ресторанів, адже в Малайзії м'ясо черепах – неабиякий делікатес. Фейерверки, танці і змагання у багнюці. У Таїланді стартував фестиваль мусону. Триватимуть гуляння 3 дні. Все заради того, аби попросити в богів рясних дощів і добрих врожаїв. В
Це не міжнародні тренування і не армійські навчання. Гуртовим стрілом ракет тайці привертають увагу богів, просять рясних дощів та врожаїв. Тут зібралося багато ентузіастів з усього світу. Приміром, із Франції, Німеччини, Японії. Усі від старого до малого. Традиція запускати саморобні феєрверки в небо сягає давнини. Так люди намагаються достукатися до богів і попросити про дощі. За шоу в небі спостерігають і місцеві жителі, і численні туристи. Саморобні ракети учасники майструють з бамбукових паличок і пороху. Усе власним коштом. Найкращі запуски визначають судді за тим, чия ракета полетіла найдалі і який слід у небі вона лишила. Утім, жодних призів переможцям не дають. За винагороду тут тільки оплески та овації. Яскраво фестивалять тайці не тільки в небі, а й на землі. Приміром, змагаються в багню. Це вже не заради богів, а задля втіхи. Бути на цьому фестивалі – це щось неймовірне. Тут дуже весело і цікаво. Це варте того, щоб сюди приїхати. Гостей фестивалю розважають також піснями та танцями, а ще частують різними вуличними смаколиками. Уже 2 роки поспіль країна потерпає від посухи. Через це загинули сотні гектарів посівів рису та зернових. Тож цьогоріч тайці штурмували небо запусками ракет якнайстаранніше. І сподіваються, що цього разу боги таки змилуються і пошлють на землю дощів для добрих врожаїв. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Близько 2000 шанувальників вітали переможця пісенного конкурсу Євробачення Сальвадора Собрала в аеропорту Лісабона. Люди вигукували ім'я співака та наспівували переможні рядки. Сальвадора та його сестру Луїзу, яка написала пісню для конкурсу і виконувала її на репетиціях за брата, від фанатів захищав із десяток полісменів. У соцмережах переможця вже привітали президент та прем'єр країни. Зараз співак відпочиває. Через вроджену ваду серця Євробачення далося йому нелегко. Уже цього тижня Португалія планує почати переговори з Європейською мовною спілкою щодо підготовки конкурсу наступного року. У Діснейленді червоним килимом пройшли зірки нової частини «Піратів Карибського моря», і це стало сюрпризом для відвідувачів парку розваг. Джонні Депп, Орландо Блум, Хав'єр Бардем та інші актори поспілкувалися із шанувальниками біля замку сплячої красуні. Вони фотографувалися, відповідали на питання та жартували. Продовження піратської саги мерці не розказують казок. Одна із найочікуваніших кінопрем'єр травня. Фільм вийде на українські екрани вже 25 числа. Наступного дня після світової прем'єри. І знову в Україну. На Сумщині розквітла диво яблуня. Їй вже понад 200 років. Унікальне дерево, яке розрослося на 1000 квадратних метрів, вабить туристів звідусіль. Місцеві вірять, що яблуня зцілює від багатьох хвороб. Варто тільки притулитися до її стовбура. Детальніше про надзвичайну яблуню дивіться в сюжеті. Цьогорічний цвіт яблунь неабияк здивував та потішив містян, адже торік дерево ледь не загинуло від шкідників. Найстарший садівник розповідає, як довго і ретельно довелось лікувати унікальну рослину. Бачите, красиво все зроблено. Убрато все, позамітано, нігде ж покрашено все. Це ж віддільним розтвором робилося. У місті переконані, 200-літня яблуня не просто рекордсмен за віком. Це дерево може зцілювати недуги. З енергетично насичена позитивна енергія, то можна сказати, що перебуваючи тут, вже можна оздоровитись. Навіть коли прихиляються люди до стовбурів, говорять, що покращення відбувається. Ходять легенди, що яблуня допомагає завагітніти. Потрібно тільки доторкнутися до стовбура та попросити допомоги. А ще кажуть, що посадив її місцевий князь Мещерський на згадку про кохання до своєї дружини. Настільки воно було велике, настільки воно необмежене і настільки воно довговічне. Ця яблунька росла і росла і росла, завжди нагадуючи про його кохання. Унікальність яблуні в тому, що вона схиляє гілки до землі, а ті пускають корені. Велетенський сад розрісся аж на 10 соток. Науковці-біологи намагались пересадити паростки від материнського дерева чи зробити прищепу, та все марно. Брали живці і пробували приживити її на інших деревах. Також нічого не приживається, вона живе тільки тут. З 1998 року дереву колонії надали офіційного статусу пам'ятки природи загальнодержавного значення. Тож щороку сотні туристів приїздять подивитись на диво яблуню та зарядитися від неї позитивною енергією. Олена Кагал, Анна Валевська, Анастасія Горпінченко. Новини, телеканал Інтер, Сумська область. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40. Вдалого дня, на все добре.